В ефірі випуск новин від Суспільного ЮА Волиню. У студії Вадим Панафідін. Мої шанування. На околицях Луцька при дорозі зливали фекалії. Про це повідомляє волинянин Анатолій Дорошенко в соцмережі та показує фото з відео з місця події. Він каже, ввечері 31 липня стали очевидцями, як небайдужі громадяни зафіксували на гарячому несанкціонований злив біля очисних споруд у Липлянах. Чоловік розповів, що жодних документів та дозволів водій не показав. На місце події викликали муніципальну варту та поліцію. Далі показуємо відео, яке Анатолій Дорошенко опублікував в соцмережі у групі «Сморід у Луцьку». Зливає незрозумілі нам речі, тобто або це або відходи, та їх вони пояснюють мули і так далі, ми ж не можемо оприділити так, правильно? Відповідних документів на злив саме на даній території в них немає. В нашій компетентності це викликати слідчу оперативну групу, забезпечити охорону місця події до приїзду слідчої оперативної групи. А вона вже буде приїжджати, спілкуватися з водіями, спілкуватися з очевидцями, кваліфікувати дане питання. Ну і тобто ви вирішите його подати. Державне бюро розслідування, розташоване у місті Львові, розпочало досудове розслідування у справі мертвого немовляти. Нагадаємо, що в Устилузі 21-річна жінка народила дитину і закопала її на городі. Малюка правоохоронці знайшли мертвим. Породілля служить у Державній прикордонній службі України, розповіла речниця Суспільному прокуратури Волині Наталя Мурахевич. Справою займається ДБР та військова прокуратура. Подробиці цієї історії у сюжеті. До відділення обласної клінічної лікарні у Боголюбах у понеділок 29 липня ввечері звернулася 21-річна жінка із кровотечею. Зі слів заступника директора лікарні Миколи Юрка, кровотеча була ускладненням після пологів. В якому стані пацієнтка зараз, розповідає таке. Середньої важкості стан, перебуває в реанімаційному відділенні, з нею лікарі. Вона відмовляється спілкуватися з пресою, з будь-ким, крім медичного персоналу. Про жінку після пологів, але без немовляти, медики сповістили поліцію, розповів лікар Микола Юрко. Закопане тіло дитини правоохоронці знайшли напередодні на городі біля будинку, де живе породілля. Що стало причиною смерті, встановлюють експерти, розповів заступник військового прокурора Луцького гарнізону Богдан Гончар. Візуально спостерігалися тілесні ушкодження на голові дитини. Проломаний чи не проломаний, на це питання нам відповідь дасть експертиза. З метою встановлення, чи дійсно ця жінка народжувала, чи дійсно це її дитина, встановлення причин смерті даної дитини, призначено цілий комплекс необхідних експертиз, які тривають. Після їх завершення будемо достовірно мати відповіді на ці питання. Це будинок у прикордонному місті Устилузі, де живе 21-річна Вікторія. Її родичі на появу журналістів реагують так. Ну, мені викликати поліцію зараз? Вже телефонувати? Ні, ви можете, звичайно. А чому ви будете її викликати? Ну, а чому ви зараз тут щось знімаєте? Я не розумію, що сталося. Ну, сталася така справа, про яку ми почули. А ви впевнені в цьому? Ми не впевнені. Ну, то для чого це знімати? Розумієте? Ви не знімайте мене тут, а просто покиньте територію і все. Батько породіль, який назвався Василем Васильовичем, каже, не знав, що його донька вагітна. Я б не замічав і не була. То що сусіди говорять, то мені, знаєш, десь. Сусіди Вікторії, які не захотіли називатися, розповіли, родина благополучна, дівчина привітна. В родині в неї, як завжди, нічого в неї такого не сталося. Вона була військова, пішла на... вчилася добре, дуже добре вчилася. Не знаю. Для мене, я єдине хочу сказати, що вона ніколи не була жорстокою дитиною, щоб отак сталося. Якщо так і сталося, то... ну... якийсь вплив, можливо, мала хтось на неї. Секретарка Устилузької міської ради Людмила Касьян каже, що дівчина була незаміжньою. В родині, крім неї, виховували молодшу доньку. Я не можу повірити, що таке могло навіть статися в Устилузі, бо більш-менш у нас ситуація в Устилузі, ну як, спокійна завжди була. Спокійна, десь передбачувана, бо тут всі живуть, всі один одного знають. Не знаю, що б могло в сім'ї таке зробитися і статися. Останнім часом не чули скарг на поведінку в міську раду, не надходило, не зауважень, не скарг. В школі вони були нормальними, гарними, добрими дітьми, спокійними.
Нині цією справою займаються слідчі Державного бюро розслідувань та військової прокуратури. Дівчина працювала в Державній прикордонній службі. Якщо в ході слідства її вину у вбивстві дитини доведуть, жінці може загрожувати до 5 років позбавлення волі. Будівництво нової школи в Старовижівському районі в селі Любохини виходить на завершальний етап. Про це розповів керівник підрядної організації, депутат облради Леонід Стефанович. Він каже, що будувати нову школу вирішили у 1988 році. Тоді розробили проєкт, капсулу під будівництво заклали в 2011-му. До активного будівництва освітнього закладу приступили 3 роки тому. Леонід Стефанович каже, що візуально школа майже готова. Під ключ дали 3-й поверх, 2-й потребує прибирання. Найбільше робіт на поверсі 1-му, де проводить косметичний ремонт. Поряд благоустрій території будується дорога. В новому приміщенні для дітей збудували 20 класних кімнат, 4 майстерні, 3 лабораторії, 2 комп'ютерних кабінети, спортзал, їдальня, актова зала. Інспектуючи хід виконання робіт, депутат облради Михайло Імбаровський сказав, що на нову школу в селі чекають більше 300 дітей, з яких до 1-го класу підуть 35 першачків. На цьому завершимо черговий випуск новин. Уже готується за півгодини.